привітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такий закусочний цибулевий пиріг на дріжджовому тісті. І саме головне, що тісто руками замішувати не потрібно. Закусочний цибулевий пиріг, то одним із основних інгредієнтів буде цибуля. У мене тут уже 350 грамів очищеної цибулі, і я ось уже її порізала тоненькими напівкільцями. Тепер сюди буду додавати по пів чайної ложки цукру та солі. І ще хочу додати пів чайної ложки прованських трав. Можна додати ще якихось спецій, якщо хто хоче, можливо перцю або ще чогось. І тепер все потрібно ось так злегка подушити, довго нічого не потрібно тут м'яти, просто щоб цибуля трішки пом'якшала. Ну і відповідно розподілилася сіль, цукор та переправа. Також, окрім цибулі, я ще хочу додати болгарський перець. У мене тут достатньо велика перчинка була, я її взяла половинку і порізала ось на маленькі кубики. Додаю сюди до цибулі. Також хочу додати ще твердий сир 100 грамів. Я натерла його на велику терку, теж сюди все додаю. Також сюди додаю 2 яйця. І ще додаю вершкове масло 100 грамів. Розтопила я його і охолодила. До речі, замість вершкового масла можна взяти ту саму кількість рослинної олії. Все перемішаю. Тепер, що стосується борошну. У мене вже тут 250 грам просіяного борошну. Взяла я поки що 250, якщо знадобиться ще, я потім ще по ходу додам. І для цього рецепту знадобляться сухі дріжджі. Живі сюди, на жаль, не підійдуть. 1,5 чайних ложечки додаю відразу до борошна і все перемішую. Далі борошну з дріжджами відразу все додаю сюди у миску. Злегка перемішую і додаю воду 150 мг, обов'язково вода повинна бути теплою. Все вмішую до однорідності. Тісто руками тут замішувати не потрібно, просто ложкою. Тісто повинно бути середньої густоти. І ось таке по густоті у мене вийшло тісто. Мені достатньо було 250 грам борошна, більше додавати я не буду. Далі тарілочку прикрию кришкою і залишаю тісто для підйому у теплому місці. Десь минуло приблизно півгодинки, в мене ось так підійшло тісто. Очікувати, що надто воно буде підійматися, тут не варто. Тепер я вже підготувала форму, проклала її пергаментом, і діаметр моєї форми 24 см. Перекладаю сюди все тісто, розрівнюю поверхню. Зверху змащую збитим яйцем і посипаю кунжутом. Свій пиріг я відправляю вже зарані розігріту до 180 градусів в духовку орієнтовно на 40 хвилин. Мій пиріг уже готовий, в моїй духовці він випікався рівно 40 хвилин. Ось я вже шматочок відрізала, хочу показати, який виходить на розрізі. Дуже смачно пахне, до речі, ще як випікається, аромат стоїть на кухні просто неперевершений. Дуже смачний пиріг, такий як в гарячому, так і в холодному вигляді. Підійде абсолютно до будь-якої страви, та й навіть до чаю. Тому я обов'язково раджу приготувати, оскільки це дуже-дуже просто. А в мене на сьогодні все, я хочу всім подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру, злагоди та до зустрічі в наступних відео.